За Христом я хотіла йти без Христа. Просто так, без турбот і біди. Але Він мені лагідно і тихо сказав: «Бери хрест і за мною іди». З ним так важко, дозволь мені йти без Христа. Чи тобі мене зовсім не жаль? Я благально поглянула в очі Христа. В них таїлась глибока печаль. Без Христа ти не можеш за мною йти. Я також ніс, і ти понесеш. За ім'я моє будеш зневажена ти, і не раз під Христом упадеш. За добро твоє світ віддаватиме злом, твою віру підніме на сміх. А відступиш від правди, назве це добром, і вітатиме кожен твій гріх. Добрі, щирі слова перекрутить на зло, найсвятіші пориви твої. Очорнить, опоганить, затопче в багно, як зневажив колись і мої. Ворог сіті, капкани розставить навкруг, все подасть у рожевих тонах, щоб не бачила ти, де твій ворог, де друг, де є світло, де мороку жах. Приготує спокусу на будь-який смак, піднесе тобі струнком вина і оформить букет із гидот, але так, щоб тобі рук з рук його все прийняла. Він знайде тобі скрізь, бо там, де є ти, буде сіяти сумнів і страх. А захочеш молитві до Бога прийти, перешкодою стане в думках. У вогні, у горнолі гартується сталь, очищається золото теж. Знай же, в радість обернеться згодом печаль, якщо хрест до кінця пронесеш. Якщо гріх розіпнеш, перемога твоя, і не бійся, я поряд буду. Ради тебе, Спасителю, мовила я, беру хрест і покірно піду. Слава Богу.